Отже, ми в гостях у компанії Sirius, спеціалісти якої вже готові розповісти про 7 своїх найактуальніших продуктів року. Перше місце отримали італійські роздвижні системи KMI ScreenFlex з прихованими механізмами, завдяки яким фасади дверей виглядають стильно і сучасно. Преимуществом этой системы является то, что при помощи алюминиевых профилей, которые доступны в алюминиевом и в черном цвете, вы можете комбинировать наполнение как горизонтально, так и вертикально. Это единственная система с максимально тонкими профилями, что открывает безграничные возможности для вашего дизайна. Ергономічність та зручність – головні переваги кухонного наповнення, якому спеціалісти Sirius віддали срібну позицію у рейтингу. Красота осталась главным трендом, и в уходящем году многие производители сделали ставку на дизайн изделий, находящихся внутри мебели. Итальянский производитель Inoxa представил новую коллекцию кухонного наполнения в цвете титан. Наступні помічники господинь – кухонні органайзери від торгової марки «Лоток» з натурального дерева. Зручні і престижні прикраси для кухні також заслужено отримують почесне місце нашого топ-списку за 2016 рік. Главною новинкою 2016 року є ергономічний лоток із натурального дерева, который укомплектован дополнительно набором баночек для специй. Он решает вопросы не только организации приборов, но и помогает каждой хозяйке тратить меньше времени при поиске приправ. Серед багатства фурнітури, якою славиться Sirius, зустрічаємо особливо яскравий лот. Дизайнерський креатив у стилі лофт, який стає все популярнішим у громадських та житлових інтер'єрах. Производители ручек выпустили целую коллекцию модных ручек в индустриальном стиле. Эти ручки позволяют решить большинство дизайнерских решений, так как они удобны в использовании. Ручки сделаны из арматуры и сделаны из сварной нержавеющей трубы. Інноваційний матеріал «Кліаф» тверду позицію у рейтингу отримав завдяки своїм головним характеристикам – ексклюзивному дизайну, високій міцності та екологічності. А нестандартна палітра текстур дозволяє отримати бажаний результат у облаштуванні інтер'єрів. Екодизайн набирає популярність в Україні. Все більше людей розуміють значення близості з природою. В 2016 році були більш популярними декори, зв'язані з необробленою древесиною. Из Италии поступило порядка 20 новых декоров кляв. И вот некоторые из них. Найбільшу популярність серед меблевих підйомних механізмів отримали сьогодні складні конструкції. Лідерство серед виробників меблів у цьому році заслужено отримав підйомник FreeCold. Он идеален для высоких фасадов. Минимум необходимого пространства перед и над подъемником в открытом положении. Траектория движения гарантирует доступность ручки в любой момент открывания. А самое главное – ціна більш цікава по порівнянню з іншими аналогами європейського производства. Організація гардеробу нині окрема ніша дизайнерської творчості, що дозволяє зекономити простір, в якому кожна річ буде на своєму місці. Несомненним лідером в розділі гардеробне наповнення є гардеробний ліфт. Но мы все привыкли к стандартному черному цвету, и успешной новинкой 2016 года от компании GTV стал гардеробный лифт в белом цвете. Тож, якщо ви маєте намір зробити у новому році свою оселю функціональною та стильною, радимо – завітайте у Sirius. Бажаємо якісних придбань і яскравих емоцій. Компания Sirius поздравляет вас с наступающим Новым годом. Желаем вам благополучия, достатка, чтобы каждый день был наполнен смыслом и приятными сюрпризами. Пусть Новый год будет щедрым для вас на интересные планы, творческие успехи. Благодарим вас за то, что были клиентом нашего шоурума в прошедшем году. И с нетерпением ждем ваших интересных проектов и сложных задач в Новом году. С Новым годом!